Починаючи з 2013 року, щорічно 22 лютого в Україні і світі відзначають Всесвітній день енцефаліту. Це вірус, який уражує тканини головного мозку і становить значну небезпеку для організму людини. Енцефаліт – це дуже важка хвороба, яка є запального генезу, алергічного, токсичного. Найчастіше йде запальний процес головного мозку, оболонок головного мозку, субретинального простору, під дією певних вірусів, бактерій. Найчастіше це є вірусного генезу, це герпетичний, кір, вітрянка. І дуже-дуже багато є різних ще чинників, що викликають це захворювання. Може бути як ускладнення навіть банального менінгіту. Ця хвороба набута. Її симптоми можуть бути схожими на звичайне вірусне захворювання. Якщо дитина переносить легко коль на третій-четвертий день, може з'явитися вже як ознаки енцефаліту, ураження вже тканинного мозку, і вона вже йде більше ускладнення, дає як судоми, паралічі, котрі можуть бути неминущі навіть. Найважча форма – це є герпетична форма енцефаліту. Захворіти будь-якою з форм енцефаліту може будь-хто. За статистикою, наймолодші пацієнти переносять хворобу найважче. Але в усіх випадках необхідно звертатися до лікаря. Не звернення до лікаря в певних процентах може викликати смерть. Ще можуть бути судоми, паралічі, може бути галюцинації, можуть бути психічні розлади, може людина після того не говорити. Дуже багато є ускладнень енцефаліту, тому що уражується сама тканина головного мозку. За причиною виникнення енцефаліт буває вірусним, мікробним, алергічним, токсичним та інфекційно-алергічним. Кожна форма лікується індивідуально. Наприклад, на герпетичний енцефаліт є специфічне лікування. Це є ацикловіри. І чим раніше ми його починаємо лікування ним, тим кращий йде ефект від того всього. Но лікування не менше 3 тижнів. Лікарі наголошують на необхідності всіх профілактичних щеплень для дітей, адже вчасно зроблена вакцина може врятувати життя. Якщо дитина в рік-півтора заражується вірусом корі і вона не є вакцинована, через певний період, 3-4 роки, 5 років, виникає ураження вже тканинного мозку, яке потім приводить через 3-5 років до, якщо проявляється вже як ураження всього цілого головного мозку, як паненцефаліт вже, тоді це неминуща потім смерть через 3-5 років. Тобто вакцинація при корі – це є обов'язкова, і ми про це наголошуємо всім. День енцефаліту створений задля інформування суспільства про небезпечне захворювання та залучення до профілактики боротьби із ним.